У Житомирській області на базі Малинського аеродрому відбувся щорічний чемпіонат України з радіокерованих пілотажних моделей F-3A. Досвідчені спортсмени та юніори із різних куточків України та Білорусі приїхали показати свої здібності у радіокеруванні літаками та поборотися за особисту першість у даній категорії моделей. На відкриття чемпіонату завітав і народний депутат України Павло Дзюблик, який на постійній основі допомагає місцевому авіамодельному гуртку та підтримує юних спортсменів. Взагалі дуже радісно, що такого рівня змагання, тобто чемпіонат України 16-го року проходить безпосередньо в Малині. Мені приємно, що є Андрій, який популяризує цей вид спорту безпосередньо в Малині, ми його підтримуємо. Це взагалі дуже добре, коли є якісь певні хобі і діти живуть тим, що будують літаки, намагаються їми управляти. Це дуже добре. Також народний обранець зазначив, що буде сприяти тому, щоб проведення такого рівня змагань у Житомирській області, зокрема у Малині, набули постійного характеру. Ми тільки що спілкувалися із заступником міського голови. Я думаю, що на наступний рік ми посприяємо тому, щоб виділили достатньо мірі фінансування безпосередньо на підтримку цього авіамодельного гуртка. І взагалі треба робити все для того, щоб це дійство відбувалося більш масово, щоб сюди приходили і батьки з дітьми, тому що здоровий спосіб життя. І будемо робити все для того, щоб прославляти нашу Житомирщину і Малинщину в тому числі.